всі привіт! Мене звати Алла Глива, я туристична експерт, власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Сьогодні хочу вам показати один готель в стилі лаунж. Називається готель Nautilux. Дійсно в стилі делюкс, дуже дизайнерський, новий, відкрився минулого року. Працює на харчуванні, сніданок, вечеря або все включено. А-ля-карт ресторанів нема, але поснідати, повечеряти, пообідати ви можете в звичайному ресторані в основному. Є на території бари. Ось бар, який по праву сторону від мене. Тут можна перекусити вночі, якщо ви повернулись зрітівно з якогось нічного клубу або з бару під ранок, то, будь ласка, голодні не залишитесь. Звісно, якщо ви відпочиваєте HB, то за доплату, якщо все включено, то це буде входити в вартість. Патіо-рум. Дуже багато кімнат в готелі саме з джакузі в номері. Ось такий куточок для відпочинку. Є диван, максимальне розміщення троє людей. Дуже цікавий дизайн. Класік рум. З видом на море. Є душ. Мезонет. Розміщується до 4 людей. Але ж ніякої приватності. Дверей нема. Джакузі на балконі. І вид на море. Здесь бар. Ночі до 6 ранку тут можна перекусити. Основний басейн не підігрівається, а ось ті з підігрівом. Пляж, дивіться, який пісочок. Вперше бачу такі шезлонги, як пуфи. Є, дивіться, і звичайні, класичні. Але матраси такі добротні. Шезлонги, парасольки в вартість входять, навіть якщо ви відпочиваєте на харчуванні, сніданок, вечеря. Як я вже сказала, рятівно поряд, 4 кілометри, тож можете туди доїхати як на таксі, так і власною машиною, якщо ви подорожуєте саме на машині. Готель заповнений на 90%. Номери стильні, нам сподобались, пляж зручний, взагалі невелика територія, але достатньо компактна і зручна. Мені готель сподобався, якщо він сподобався і вам, будь ласка, пишіть запити на ваші дати, на ваш склад сім'ї, прорахуємо з вилітами з Європи, з виїздом з України, Кишинева, ну чи де ви там є, і до наступних ефірів.